Авто з написом «Аварійно-ремонтна служба» поспішає на допомогу у будинок, де стався порив труби. Ліквідовувати аварію буде черговий зміни сантехнік із 20-річним стажем Сергій Губатий. Така несправність – звична справа для чоловіка. 8-1 вже починається, щось десь случилося, що якась біда. І стараємося в мінімальний термін приїхати на будинок, де случилася аварія, і мінімальний термін її ліквідувати. Буває 10, буває 20 викликів. Де сьогодні буде ліквідовувати аварію – у квартирі, під'їзді, підвалі чи каналізації – Сергій до останнього може не знати. Швидко вирішувати проблему доводиться безпосередньо на місці. Не треба впадати в паніку, став його, зробив. В будь-якому випадку треба знаходити якийсь вихід з ситуації. На викликах часто, за словами Сергія, доводиться не лише ліквідовувати аварію, а й бути психологом. Забігаєш в квартиру, людина настільки в паніці, що просто вона не знає, що робити. Зайшов у квартиру. Тиріш, краніка перекрив, вона на мене дивиться, і що все? Кажу, і все. І все. Тобто бувають, люди, коли топить квартиру, та я до цього спокійно відносюся, бо я з цим кожен день стикаюся. А людина, яка це случилася біда, вона різко починає панікувати. За 20 років роботи сантехнік бачив чимало ситуацій. І кажанів, та мишей у підвалі, де усували несправності, і навіть доводилося працювати по коліна у воді. Попри всі ці нюанси, менше любити свою роботу не став. Є, ой, Боже, там не хочу йти на роботу. Ні, я на роботу хочу йти. Мені подобається допомагати людям. І я ходю по городу, всі добрий день, добрий день, добрий день. Тобто позитивно про мене відгукуються. А ще Сергій зізнається, що навіть у вихідний день люди звертаються за допомогою. Проте цьому він лише радіє.